Червону кнопочку, так. Да, і хай це червону. Бачите, тут ще затримка велика, десь півтори, ну, хвилина поточна вже. Чекаємо, зараз тут в одному з цих каналів виглядає. Ось, ми тут дивимося. Тут от червоний air, це означає, що ви в мережі. Зараз ви транслюєте? Ми за що Туалети, ти не болельщик, ти Англія, де, як підніматися до жовтневого палацу, такі сходи, знаєте, де сходи, прямо тих по ті сходи, як сходи, але сходи забарикадовані. То вам прийдеться просто як чуть-чуть піднялись на ці сходи, і ви побачите такі дві круглі палаточки білі. Бачите? То мені виходите, так? Ну тут, отут, що я зараз знімаю. Зараз я хочу показати вам нашу машинку, яку я знімаю. Аня, якусь должність пропонували як Кличко так само. Пропонували? Ні, на громадському сказали, що Кличко не согласився на должність. Не на телебаченні мені дзвонили, просто казали, що їм запропонували тому прем'єр-міністр, а той сам прем'єр-міністр. Але дуже пишуть, що Кличко не согласився. Я не знаю, скільки це правда. Та він реально поняв, що тобі люди... Ні, ну я думаю, що не обидва це розуміють, тобто вони не... А як там побачити кількість глядачів, які спостерігаються в відео? Ліворуч, два. Два? Так, два viewers. Два глядачі. А оце чат. Нема нічого. А як відповідати їм тут, наприклад, не знову? Ну, завіляється клавіатура. Ставити сюди палець, вони тут додають всякість. Ну, я поняв. Просто не розумію, чому на який канал ви пішли. А ну давайте, може, перезагрузимо тут все. А як вийти?